6 вершин за 6 годин. На Буковелі встановили новий рекорд України. П'ятеро фрірайдерів за день підкорили найвищі схили українських Карпат. Гелікоптером сноубордистів та лижників доправили до вершин. Звідти по неочищених трасах і спускалися екстремали. Обійшлося двома подряпинами. Свідком встановлення рекорду України стала Юлія Струк. Катерина Чередніченко на лижах 6 років. Останніх 10 підкорює вершини і на сноуборді. Захоплюється фрірайдом – екстремальним видом спорту. Це катання виключно на непрочищених від снігу трасах. Небезпечний фрірайд є тим, що в будь-яку хвилину може зійти лавина. Спортсменів це не злякало і за 6 годин 5 молодих людей встановили рекорд України. Гелікоптером фрірайдерів доправляли до найвищих вершин України. Це задоволення не з дешевих, тому звичайний пересічний українець, так як я, не можу собі такого дозволити. І не завжди є можливість. Вчора нам сприяла дуже хороша сонячна погода, тому завдяки всім факторам, які склалися позитивно, ми встановили цей рекорд. Отримали масу задоволення і позитивних емоцій. Це був, напевно, один з найкращих днів мого життя. Ініціатором незвичного підкорення вершин став івано-франківець Станіслав Безусов. За день з'їхати з 6 найвищих точок України – мрія життя. Зібрав перевірених часом друзів і разом зробили неможливе – рекорд України. На кожен схил витрачали по годині часу. Найдовшою трасою виявився Петрус. Загалом екстремали підкорили ще Говерло, Піп Іван, Бребенеску, Лоребро та Гутентомнатик. З кожної вершини можна спуститися там більше кілометра, то кілька спусків були там по 600-800 метрів довжиною, але вони були досить крутими з перепадами висот там до 200 метрів. І в Україні ми 6 найвищих гір відкатали, то чогось крутішого в Україні вже не зробиш. Спуск українськими Карпатами здійснили троє сноубордистів та двоє лижників. За день підкорити 6 вершин без гелікоптера – нереально пересічному українцю. Занадто дороге задоволення. Тому без вагань молоді допоміг директор Буковелю Олександр Шевченко. Після їхнього спуску особисто перевірив екстремальні траси. Безумовно, треба бути підготовленим, треба вміти кататись добре, треба тренуватись постійно на звичайних трасах туристичного комплексу Буковеля, потім вже переходити на більш складні схили. Але враження неймовірні, це дійсно враження для тих людей, хто добре професійно катається, це такі враження, які не забуваються. І безумовно, це саме показати, що Прикарпаття найбільш готово технологічно і технічно до Олімпіади 2022 року. Рекорд України в категорії «Спорт», «Спеціальна підготовка», «Масові заходи» офіційно зафіксували експерти та представник національного проєкту «Книга рекордів України» Ганна Крисюк. До речі, з початку року цей рекорд на Буковелі вже другий. Нам дуже приємно, що подають подібні рекорди на фіксацію рекордів України, тому що саме вони популяризують здоровий спосіб життя, активний відпочинок молоді, десь популяризують навіть такий, роблять своєрідну рекламу нашим карпатським горам. Юлія Струк, Ігор Кофлюк з Буковелю спеціально для телеканалу НТК.